Хочеш отримати якісну вищу освіту? Мрієш про блискучу кар'єру та цікаву роботу? Тоді тобі до нас! Один із найбільших університетів, лідер технічної освіти в Україні, 18 факультетів, 10 інститутів, півсотні спеціальностей, майже 24 тисячі студентів. У КПІ можеш вчитися і ти. Приходь на КПІ Abitfest. Ми розкажемо про умови вступу, особливості навчання та переваги Київської політехніки.